На центральну площу рівно о 14-й привезли цілу цистерну молока. Її вже чекали люди з пляшками. Так, сільськогосподарське підприємство «Зарічне» з Нового Стародубу вирішило підтримати жителів Олександрійщини. Даємо молоко усім, кому це потрібно. Даємо, скільки потрібно. Ви самі бачите, приходять для дитсадочків, для кафе, які готують їсти, і усіх потреби дуже різні. Скільки у нас буде сіл, скільки будемо привозити, ну, тобто акція абсолютно і благодійна. Прийшла за молоком Ірина Кашаєва. Зараз жінка працює кухарем-волонтером у місцевому кафе, де годують хлопців з тероборони та переселенців. Пиріжки жарять, блінчики жарять, все у нас є. Дуже ситно кормимо, вони йдуть патрулювати так, як треба. Воно всі наші хлопці, яких ми їх кормимо. Подібні акції ПСП «Зарічне» планує проводити регулярно і закликає підключитися до благодійництва інших фермерів та підприємців. Євгенія Ніколаєва, телевізійні новини, СІБІН.